Яке життя з нової сторінки розпочалося сьогодні в Україні, ми бачимо на прикладі східних областей України. Саме в січні-лютому 2014 року в Києві і по всій Україні набирали силу розгул тероризму і бандитизму, приниження прав людини, викликані Майданом. Після захоплення влади представниками Майдану цей розгул отримав підтримку законодавчого органу держави і став державною політикою України. Це привело Україну до громадянської війни, коли діюча влада оголосила війну власному народу. В цій війні гинуть люди, руйнується житло людей та інфраструктура населених пунктів. Ми маємо тисячі біженців. В ряді регіонів Сходу ситуація наближається до гуманітарної катастрофи, а влада продовжує.